Центр виборчком 14 серпня зареєстрував Петра та Олексія Порошенків кандидатами у народні депутати від Вінниччини. Петро Порошенко балотується в парламент в окрузі номер 12 у Вінницькій області. Він включає в себе лівобережну частину міста Вінниці та окремі населені пункти Вінницького району. Олексій Порошенко зареєстрований кандидатом в окрузі номер 16, центром якого є місто Ямпіль, та включає в себе місто Могилів-Подільський, Крижопільський, Могилів-Подільський, Піщанський, Чечельницький, Ямпільський райони Вінницької області. Петро та Олексій Порошенки балотуються у парламент як самовисуванці.